Вітаю всіх, хто нас дивиться. Електронні послуги проти корупції. Це тема сьогоднішньої нашої програми у нас в студії. Пан Дмитро Дубілет, ініціатор проєкту «Технології проти корупції». Він також є ініціатором порталу надання державних електронних послуг iGov. Також пані Ірина Кельнер, координатор порталу державних електронних послуг iGov в Тернопільській області. І пан Тарас Цимбалістий, кандидат юридичних наук, доцент юридичного факультету Тернопільського національного економічного університету. Вітаю усіх. Отже, у нас боротьба з корупцією триває. Проводиться не одна реформа для того, щоб ми досягли хоча б якихось відсотків в цій боротьбі. Водночас є інший напрямок, який ініційований громадськістю, громадськими організаціями, волонтерами. Це йти шляхом використання технологій для того, щоб таким ненасильницьким, неадміністративним способом уникнути процесу корупції в наданні послуг. Давайте детальніше, пане Дмитре, бо ви є ініціатором власне і цього проєкту. Розкажемо нашим глядачам, як вони можуть скористатися цими послугами, на яку власне аудиторію це розраховано. Ну і чи справді ми уникнемо корупційних схем? Насправді корупція, звісно, це дуже таке комплексне складне явище, і якогось одного рецепту по подоланню корупції нема. Але ми вважаємо, що одним з найшвидших чи не найефективніших способів подолати корупцію є сучасні технології. Я входжу до складу волонтерської групи, яка допомагає нашій державі переводити державні послуги, послуги, що надаються громадянам та бізнесменам, в електронну форму. Ми вважаємо, що коли послуга переводиться в електронну форму, саме тоді корупційний ризик суттєво знижується. Давайте уточнимо, бо, ну, скажімо, люди в нас і бізнесмени віком там від 15, так, бо в такому віці людей займається бізнесом, і до 35 вони це чітко розуміють. В інших може бути проблема. Давайте уточнимо, чим воно відрізняється від паперової, адже все одно цю послугу мають надати. Ну, так? Звісно. Ну, давайте розберемо кілька прикладів. Наприклад, є така послуга, як оформлення субсидії. Так? Я не можу сказати, що там забагато корупції, на полиці є послуга, але все рівно, коли ви, якщо хтось стикався з цією процедурою, ви знаєте, що, на жаль, нема фінансування, і де-інде вас просять, а принесіть папірці, якісь папки, чи просто заплатіть гроші для того, щоб вашу заявку прийняли, наприклад, передчасно. І ми, одна з послуг, яку ми запустили на iGov, вона, на жаль, поки що працює лише в пілотних регіонах, це оформлення субсидії в режимі онлайн. Тобі взагалі нікуди не потрібно йти. Ти можеш оформити заявку та отримати офіційну відповідь через інтернет. І виходить, що в тебе немає фізичного контакту з чиновником, і відповідно корупційний ризик суттєво-суттєво знижується. З іншого боку, є такі послуги, де... А якщо відповідь не надходить, ви кажете, от відповідь вже надходить. Люди собі уявляють, як так швидко надіслав, все отримав. Ну, в тому і краса електронних систем, в тому, що все прозоро, все контролюється. Якщо відповідь не надходить, система відразу це бачить, і робиться ескалація, і посилається сигнал до керівника цього чиновника, до волонтерів, які контролюють цей процес, що дивіться, у вас там застрягла заявка. Тобто, що конкретно відповідь. Ця заявка довго розглядається, всі вже так. Бачать, і тоді вже розглядають причини. Звісно, бо якщо заява в паперовій формі, ніхто ж не бачить, скільки так. Часу вона обробляється. І попробуй доведи, що ти її здав так. Там, також ніхто не бачить 10 листопада, а не 10 січня. Саме так. З іншого боку, є такі послуги, де не можна позбавитись повністю від візиту до державного органу, але навіть в таких послугах дуже суттєво, коли вони запускаються в електронній формі. Є, наприклад, такий приклад, який я дуже люблю, реєстрація автівки в МРЕФ. Ну, зараз не МРЕФ, зараз сервісні центри створюються, але суть процесу це не змінює. Навколо лише однієї цієї послуги, за оцінками експертів, корупція існує у сумі 500 мільйонів гривень на рік. Можете собі уявити. Це ті гроші, які йдуть повз бюджету для того, щоб прискорити цей процес. Ми нещодавно в тестовому режимі запустили цю послугу в Дніпропетровську та Києві. З МВС домовили, що невдовзі запускаємо по всій країні. Ми, незважаючи на те, що тобі все рівно потрібно приходити до МВС, ти можеш все заповнити заздалегідь. Ти можеш оплатити все заздалегідь, і ти приходиш на конкретний час і не залежиш від волі чиновника, коли він зможе тебе прийняти. І таким чином також знижується корупційний ризик. Уточнення. Я, до речі, не говорю про те, що після кожної послуги в нас іде опитування через емейл або через телефон. Оцініть якості обслуговування та подайте сигнал, чи не було корупції оце, протягом надання. Оце контроль на виході, це дуже важливий аспект. Ну, бо я хотів якраз поставити питання. Ви знаєте, що ті, хто менше користуються всілякими технологіями, вони скажуть,
оплатити, а я прийду до цього чиновника і скажу, що я оплатив. Він скаже, а не так оплатив, а не то, а не такий чек приніс там, або що ще щось. Тобто, давайте запевнимо людей, що там помилок бути не може, так? Ну, дивіться, ті послуги, які в нашій державі надаються на платній основі, там є стандартні реквізити, стандартні квитанції. Незважаючи від того, ви користуєтесь послугами через портал або приходите в очному режимі, вам надають одну і ту ж саму квитанцію. Ми просто цю квитанцію в електронній формі пересилаємо на пошту, і людина може сплатити її у будь-якому банку. І, в принципі, сказати, що це неправильні якісь реквізити, ну, чиновник не може. Я, до речі, з таким не стикався. Є багато інших речей, які вони можуть говорити, але що ви сплатили незавірними реквізитами, такого ще не було. Ну, бо ви мало ходите по таких інстанціях. Будь ласка, скажіть, в нас є представник і, власне, в Тернопільській області цього руху «Державні електронні послуги iGov». І, пані Ірино, сьогодні відбулася репрезентація, власне, державних електронних послуг в Тернопільській області. Які є особливості в нашій області цих електронних послуг? Ну, насправді iGov можна використовувати будь-який мешканець України. А для того, щоб наші співгромадяни, тернополяни і мешканці області розуміли, які саме сервіси є доступними власне для них, для нашого регіону, ми на базі порталу iGov створили свій портал в електронних сервісів Тернопільської області. Я сподіваюся, що ми в найближчому часі отримаємо домене ім'я і будемо його вже показувати на загал, зможемо зробити окрему презентацію, сподіваюся, на вашому телебаченні теж. Зараз він працює в тестовому режимі, ну і на самому основному порталі iGov ми можемо замовити 53 послуги. Продовжу тему на рахунок рахунків. Справа в тому, що щоб запустити одну послугу в Тернопільській області, наприклад, яка навіть працює десь в Україні вже, ми беремо повністю всю документацію, на основі якої надається ця послуга. Це інформаційна картка, технологічна картка, зразки заяв, реквізити для сплати, відповідальні особи з їхніми електронними поштами, адреса, телефони для довідок, режим роботи. Ця інформація закладається в сам портал. І на підставі цієї інформації в заявникові приходять і листи, і повідомлення про те, що послуга знаходиться на тому чи іншому етапі обробки, і реквізити для сплати. От, наприклад, у нас є одна з перших запущених послуг – це разова індивідуальна ліцензія на зовнішню економічну діяльність. Там в залежності від місця знаходження заявника послугу надає обласна держадміністрація. Департамент. А в залежності від місця знаходження заявника – інші реквізити для сплати. І тому в реквізити для сплати заявникові надсилає бухгалтер державного органу. Після того, як перевірить вже, що всі документи в порядку, і цей заявник знаходиться там, наприклад, в Борчові, от, прошу дуже, це ваші реквізити. Зрозуміло. Тобто людина, по великому рахунку, одразу в одному місці має значно більше документів, ніж би вона прийшла справді до, ну, конкретний кабінет. Так. Ну, бо ви перерахували, що там одразу дається те, те, те і те, і окрім цього вона отримує інформацію про те, на якій стадії знаходиться. Цікаво почути нашого юриста. Ось, ми з вами в цій студії не один раз обговорювали цю тему. І говорили про те, що це соціальне явище, про те, що існує складнощі, там, скажімо, долати політичну корупцію, так, і економічну, але побутова корупція, вона досить поширена, і якраз на такому, ну, такому простому рівні, яку можуть подолати ці електронні послуги. Ваша позиція? Я вважаю, що запровадження такої системи, безумовно, сприятиме подоланню такого ганебного явища. І я би тут звернув також увагу на те, що крім суттєвого зниження корупційних ризиків, це також буде важливим таким механізмом дебюрократизації, відповідно, надання таких послуг і зменшення, в тому числі, і часу, який затрачатиме чи фізична, чи юридична особа для отримання таких послуг, ну і, відповідно, тих всіх проблем, які з цим пов'язані. Непорозумінь, затягування, кадрового забезпечення і всього-всього іншого, що з цим пов'язано. Ви займаєтеся і практикою юридичною. Скажіть, будь ласка, як зачасто саме такі побутові речі стають причиною, ну, позовів і конфліктів і так далі? Звертаються? Мушу сказати, що стають, але далеко не завжди. І, можливо, люди швидше, так, так? І, можливо, швидше не стають, ніж стають. Тому, а через що? Тому що немає?
Через те, не в останню чергу, що люди не мають достатньої впевненості, віри в тому, що це буде ефективно. Що судова система дозволить їм вирішити це питання. Що судова система буде вимагати певної, певного проміжку часу, зусиль, значить, в тому числі і психічного виснаження відповідних позивачів чи скаржників. І тому не завжди звертаються, а швидше не звертаються. І тому запровадження такої системи, я думаю, було б ефективно для подолання явища корупції і, відповідно, спрощення порядку надання державних, зокрема, адміністративних послуг. Ну, те, що люди мало вірять в те, що судова система їм допоможе відстояти свої права, свідчить і соціологічні дослідження, в тому числі, які стосуються і корупції. От зараз я пропоную подивитися відеоматеріал. Там яскраво зрозуміло з результатів опитування про те, наскільки люди бачать, що влада бореться з корупцією, і яким інститутам вони довіряють більше-менше в результаті помітно, де вони вважають, є більше корупції. Цифр багато, можливо, це навіть трішки і втомлює їх слухати, але з цієї статистики створюється наше життя і розуміння ситуації про масштаби корупції. Попрошу режисерів дати сюжет до ефіру. Корупція – одна з найбільших проблем України. Так вважають 94,4% опитаних. Політичну волю представників будь-яких владних структур долати корупцію помічають загалом найбільше 14% населення України. Про це свідчать результати соціологічного дослідження Київського міжнародного інституту соціології. Найбільша відповідальність за боротьбу з корупцією, на думку українців, лежить на президентові – 60,6%, Верховній Раді – 41,7% та Кабінету міністрів – 37,7%. Найбільше прагнення боротьби з корупцією громадянам демонструють місцева влада – 13,2% та президент – 12,3%. З-поміж органів влади найбільш помітною для громадян була антикорупційна діяльність люстраційного комітету – чули про певні заходи 32% та президента 32%. Проте найефективнішими за оцінками населення є заходи засобів масової інформації, так вважають 27% громадян, і громадських організацій 28%. У 2015 році лідерами корупції в Україні називаються ті ж самі 5 інституцій, що й за всі останні роки опитувань на цю тему. Державтоінспекцію та судову систему вважають корумпованими 66% українців. За ними чільні місця посіли міліція – 63,1%, прокуратура – 62,4% та система охорони здоров'я – 58%. Частка втягнутих у корупцію громадян за останні роки майже не змінилася. У 2007 році це визнавали 67% українців, у 2015-му їх було 65,5%. Дослідження тривало упродовж липня-жовтня 2015 року. Всього було опитано 10 тисяч осіб. У кожній з областей було опитано близько 400 осіб, з похибкою приблизно до 5%. Опитано доросле населення України віком від 18 років в усіх областях України та Києві, окрім тимчасово окупованих частин Донецької та Луганської областей, а також Криму. Ось така сумна статистика. Невесела. І в мене тут одразу виникає запитання. Були названі структури, в яких, на думку громадян, найбільша є проблема. І тому і буде запитання. Це судова система, ну тепер поліція, але досліджували ще міліцію, прокуратура, охорона здоров'я. Скажіть, будь ласка, от там ми можемо запровадити якомога ширше коло електронних послуг для того, щоб оці показники, вже за результатами дослідження 2016 року, були ну, там, хоча б на 20% менше? Відповідь – так. Звісно, є той самий суд чи прокуратура, там нема таких класичних державних послуг, про які ми говоримо, коли говоримо про інші органи. А от щодо, наприклад, МВС або ДАІ, як сказали в дослідженні, то так, вони надають багато послуг населенню, про одну з них ми вже говорили. І, власне, зараз триває реформа в МВС, в рамках якої створюються сервісні центри, які будуть надавати ці послуги, і ми разом з ними будемо переводити всі ці послуги в електронний вигляд. Ви підключені до цієї роботи? Ми підключені до цієї роботи. І
тут потрібно подякувати керівництву МВС, тому що вони готові до співпраці з волонтерами в цьому плані, бо розуміють, що бюджетів та спеціалістів може не вистачити, якщо самостійно це робити. Перші послуги, які ми з МВС запустили, до речі, окрім реєстрації авто, це, наприклад, реєстрація та відстрілювання зброї, дуже така досить корумпована річ, ми також її запускаємо в електронній формі. З водійськими правами також перші послуги ми запускаємо в пілотних регіонах. Ну і, в принципі, всі послуги МВС, я думаю, що ми протягом найближчих кількох місяців запустимо в електронній формі, сподіваюся, по всій країні, в першу чергу на Тернопільщині. Дякую. Пане Тарасе, до вас запитання. Ви чули статистику, от як ви її оцінюєте? З одного боку, ви казали, що багато людей не звертає ця до судів, але водночас ми побачили, ну чому? Тому що якщо судова система є корумпована на 66%, відповідно, люди не довіряють. Вони вважають, що вона корумпована. Ми не кажемо, що це так чи не так, ми не знаємо. Але є соціологічне дослідження, яке каже, що це позиція людей. Ну, то взагалі складається враження, що Україна – це країна тотальної корупції, тому що якщо 65 опитаних вважають, висловлюється, що вони задіяні так чи інакше в тій чи іншій ролі в цьому явищі, то, очевидно, ми маємо справу власне з тотальною корупцією. А я би ще хотів звернути увагу на інші цифри, які там спочатку були. Відсоток тих, на кого люди покладають основну відповідальність за подолання, за протидію, за запобігання явищу корупції. І якщо я пригадую, 67%. На першому місці президент 67,6%, Верховна Рада 41,7% і Кабінет міністрів 37,7%. Ну, очевидно, це не випадково і це закономірно, тому що, власне, вищі органи державної влади, вони несуть основну відповідальність і, передусім, політичну відповідальність за забезпечення, зокрема, правової основи і загалом реалізацію механізму протидії корупції. І тут важливим є також таке поняття, як наявність політичної волі справді вищого державного керівництва. Бо від цього залежить дуже багато. Від цього залежить, чи ми з корупцією будемо боротися лише на екранах телебачення і в режимі відповідних актуальних телепередач, чи ми, можливо, будемо реально підходити до цього явища протидії корупції і, відповідно, будемо сподіватися на відповідні результати. Тому сигнали мають надходити зверху, як то кажуть, так, від вищих органів державної влади і відповідно... Що цікаво, я зрозумів вас, що цікаво, насправді більше працює, ну, щодо, наприклад, надання тендерів, так, оголошення тендерів і так далі, це все ж таки Кабінет міністрів. Але люди не вважають, що провина Кабінету міністрів в корупції є більшою. Якщо можна, я додам. Чи їхня відповідальність, чи, наприклад, Верховна Рада. Все ж таки люди просто бачать, бачать президент, в нього найвища посада, значить він найбільше відповідальний. Є Верховна Рада, та їх багато, ну, не на другому місці. Кабінет міністрів менше їх є, значить вони на третьому місці. Тобто тут такий нюанс цікавий, що насправді, якщо розібратися, то відповідальність за корупцію не на першому місці все ж таки мала би юридично і фактично за відповідальністю по посаді на президентові. Якщо дозволити ще одну ремарку. Певно, що тут справа в тому, що люди сприймають президента як главу держави. І в їхній уяві це справді особа, яка наділена достатніми владними повноваженнями. Щоправда, ми тут маємо розуміти, що в контексті конституційної реформи і тої редакції Конституції, яка сьогодні діє, президент має обмежені повноваження, основні його повноваження зосереджені в сфері міжнародної політики і національної безпеки. Але, власне, національна безпека однією з складових має і явище протидії корупції. Тому тут, звичайно, цю відповідальність виключати не можна, і саме тому це є закономірно. В рамках національної безпеки можна теж нашим чиновникам подумати про те, як на це дивитися. Адже 94,4% вважають корупцію однією з найбільших проблем в Україні. Я б хотів би плеснути краплю оптимізму до нашої розмови. Насправді, ми ж розуміємо, що ставлення до корупції люди складають не тільки з власного досвіду, або досвіду своїх друзів, або знайомих, оточення свого, але в першу чергу з боку ЗМІ. Корупція – це дуже гаряча тема, про неї постійно говорять. І тоді, коли вона стається, звісно, всі ЗМІ про неї говорять. Це як літаки, так? Якщо вони нормально приземляються, ніхто про це не каже. Якщо, не дай Боже, стається якась катастрофа, всі про це говорять. Я можу сказати, як представник бізнесу, як людина, яка має
стосунки з багатьма бізнесменами. Я можу сказати, що прогрес є. От дійсно він є, дуже багато і контролюючих органів, і багато дозволів усіляких були скасовані. І бізнесменам, я б сказав, що багато де насправді легше працюється. Інша справа, що воно не так швидко доходить, особливо на побутовий рівень, але треба бути оптимістами. Все в нас вийде, я вам кажу серйозно. В тому числі завдяки, звісно, електронним технологіям. Можна я додам ще? В ліцензія, про яку я розповідала, надається на місцевому рівні там, до певної суми, а вище цієї суми вона надається в центральних органах. Після того, як ми запустили ту ліцензію на порталі iGov, до нас звернулося з ради бізнес-омбудсмена. Мало хто знає, що є така посада тепер в Україні, що якщо на твій бізнес наїжджають, ти маєш право до нього звернутися. Якщо твоя скарга обґрунтована, то державним органам надсилається рекомендація щось виправити ситуацію. Так от, вони звернулися до нас з питанням, яким чином надається ця ліцензія, які є проблеми. Після того було прийнято рішення, що всі ліцензії в Україні такого типу будуть надаватися через електронний сервіс відповідний. І крім того, я чула, що є якась кримінальна справа по одному з тих, хто намагався нажитися на видачі цих ліцензій. Тобто тут вже електронний сервіс допоміг подолати корупцію прямо на живому прикладі. І крім того, продовжу, що неправильно, ми в українці перекладаємо свою відповідальність особисто на когось. Кажуть, що на заході України там більше громадяни відповідають самі за себе, але тим не менше ми всі чомусь чекаємо, що президент прийде і там допоможе нам розібратися з якимось корупціонером, який не дає якогось дозволу чи там не погоджує якоїсь дрібної речі. Насправді кожен з нас може на своєму місці боротися з корупцією. Якщо ми цього не почнемо, кожен з нас, сам на побутовому рівні, то чекати, що це за нас зробить чи президент, чи Кабінет міністрів, немає чого. Гаразд. Але бачите, все ж таки погляд людей і надія людей звернена до перших осіб. Так? Тому важливо, як ставиться до цього президент, потім важливо, як ставляться до цього голови адміністрації і так далі. Пані Ірино, питання до вас, позиція керівників області – схвальна, підтримують, допомагають? Насправді керівництво області дуже позитивно віднеслося до нашого проєкту, надає всіляку допомогу, і я сподіваюся, що все в нас вийде з такою підтримкою. Сьогодні була і прес-конференція ваша спільна з представлення цього проєкту. Попрошу режисерів дати відеоматеріал, коментаря голови адміністрації. Ми доступні, ми прозорі, ми боремося з корупцією і ми зацікавлені в реалізації швидких адміністративних послуг в Тернопільській області. І це те, що хоче сьогодні бізнес, і ми зацікавлені в тому, щоб це стало десь підставою для того, щоб бізнес на практиці почав працювати в Тернопільській області і мінімально відчував фактор впливу чиновника. До слова, хочу сказати, що вчора я підписав доручення про розроблення проєкту стратегії розвитку малого та середнього підприємництва в області на 2016-2020 роки, яка готується в рамках реалізації проєкту USAID «Лідерство в економічному врядуванні», і одним з пріоритетних напрямків, якраз якої є впровадження і розвиток електронного урядування. Я думаю, що це ми будемо робити вже не тільки з вами, а й будемо робити ще з залученням представників, фахівців різноманітних структур, котрі будуть здійснювати цю роботу. Волонтерами було створено веб-портал електронних послуг Тернопільської області, який стане, по суті, центром надання електронних послуг Тернопільської області. Хочу зазначити, що сьогодні за допомогою веб-порталу iGov можна вже отримати 53 послуги. Зокрема, частину, якщо не помиляюся, 8 послуг, вони ексклюзивні і можуть бути тільки отримані в Тернопільській області. Разом з тим, ми хочемо працювати в напрямку розширення спектру цих можливостей. Ми зацікавлені в тому, щоб це прийшло. Буквально вчора у нас була з цього приводу нарада за участю голів адміністрації. Тут є вони присутні. Щоб максимально впроваджувати ці напрацювання не тільки на рівні обласної державної адміністрації, а й переводити цей формат активно на рівень районів, районних рад. Ми вважаємо, що це якраз одне з ключових завдань, яке перед нами стоїть.
Ну, давайте дальше розповімо про ексклюзивні послуги, якщо можна. Ну, як сказати ексклюзивні послуги? Ми просто першими в Україні їх запустили. Але це не означає, що ніхто в інших областях, їх не буде. Але ми сподіваємося, що ми будемо попереду планети всієї. Які це послуги, якщо можна назвати? Які це послуги? Ну, те, що я казала, і ліцензія на зовнішню економічну діяльність, матеріальна допомога громадянам. Це надзвичайно важлива послуга, тому що малозахищені верстви населення мають можливість, не виходячи з дому, навіть інвалід, який сидить прикований до інвалідного крісла, він може звернутися за матеріальною допомогою. Для цих людей це надзвичайно важливо. Так, це звернення до голови ОДА, це запис на прийом до посадовця, це послуга «Захисти свій бізнес», до речі, така, яка сприяє... Теж дуже актуальна, так. Тому що сьогодні десь є різні ситуації, можливо, хтось інспірує, що хтось на нього робить рейдерську атаку, а десь воно справді так може бути. Є ще земельні послуги, це в замовлення форми 6Z, так званої, вона там довга досить назва, це я думаю, просто зайти можна на портал iGov, вибрати там тематичку області все розумію. І всі решта переглянути. За який час ви збільшите кількість цих послуг? Я думаю, що найближчим часом, тому що ми мали нараду «Вода» перед Новим роком, на якій було одне з перших представлень для широкого загалу порталу iGov. І ми маємо вже на виконання доручення голови ОДА перелік відповідальних практично по всіх державних органах, які є в Тернопільській області, і по всіх департаментах, і всі з нами готові співпрацювати. В нас зараз залишилося визначити відповідальних за конкретні послуги і адаптувати їх до тернопільських реалій. Так, щоб те, що ви говорили, щоб правильно надходили рахунки, правильно заповнювалася заява. Ну, я думаю, що ми досить швидко ми це все зробимо. Дмитро, на всеукраїнському рівні, скільки буде цих в планах переліку послуг, щоб ми так орієнтувалися? У нас тут дуже амбітні плани. Всього в Україні більше 1200 різноманітних послуг, тобто чого-чого, а послуг в нашій країні не бракує. Звісно, найкраще, що може статись послугою, це і ліквідація, дерегуляція, але ті послуги, які залишаються або які ліквідуються у далекому майбутньому, ми переводимо в електронну форму. На сьогодні вже більше 200 послуг доступні в електронній формі. В нас дуже амбітні плани до кінця цього року абсолютно всі послуги перевести в електронну форму. 1200 з чимось, так. Ну, це справді дуже амбітна послуга. Скажіть, будь ласка, коштів на це вистачить, встигнете опрацювати? Ну, дивіться, краса цього проєкту полягає в тому, що він є волонтерським. В нас є волонтери, які у вільний від роботи час програмують цей проєкт. Іншими словами, є дуже багато бізнесменів, які зацікавлені, щоб багато послуг, якими вони користуються, і люди, і громадські організації. І не тільки бізнесменів. Так, в цього проєкту зараз взагалі немає жодного бюджету. Є багато таких людей, як Ірина, наприклад, яка створила потужну команду в Тернополі, завдяки чому, власне, і завдяки підтримці адміністрації, чому Тернопіль один з лідерів в цьому процесі. Є багато волонтерів, які витрачають на впровадження цих послуг свій час. Є київська компанія «Денова», яка безкоштовно надає свої сервери для того, щоб запустився цей портал та працював. Є айтішники, які підтримуються також безкоштовно. Тобто, в принципі, цей проєкт не має жодного бюджету. Ми розуміємо, що у майбутньому ми, напевно, чи будемо знаходити якийсь грант. Бюджет у нього є, але є люди, які просто допомагають з цим. Ні, немає бюджету. Ну, тобто, живих грошей не витрачається. Є людський час, який витрачається, є техніка, яку надають, але живих грошей там нема жодних. І таким чином держава отримує готовий продукт, високоякісний продукт, не витрачаючи жодної копійки на це. На рівні Кабінету міністрів контакт є? Звісно, звісно. При тому, що проєкт волонтерський, звісно, ми б нічого не могли зробити без підтримки центральних органів влади. На щастя, і з боку адміністрації президента, і з боку всіх профільних міністерств є повна підтримка, є сприяння цьому проєкту, і тому він, власне, і розвивається. Ну, цікаву думку послухати пана Тараса, бо, напевно, що і можливо консультація на волонтерських засадах фахівців і юристів була би теж важлива в впровадженні електронних послуг, бо є дуже багато, можливо, аспектів щодо документів, для того, щоб уникнути потім їх зразки, що були такі, які не треба було переробляти 50 разів. От, на вашу думку, юристи Тернопільщини можуть підключитися до розробки, так? Наскільки я розумію, там певні електронні послуги потребують юридичних консультацій, так? Тобто ви можете, скажімо,
сказати, що громадські організації, які представляють правників в Тернопільщині, би могли підключитися до розробки цього процесу? Ну, мені здається, що вони могли би підключитися в тій мірі, в якій це буде узгоджуватися з метою проєкту самого. Так? Щоб це ну, не... про це йдеться. Так, щоб це про не суперечило, бо, скільки я розумію... Адже йдеться про 1200 послуг, зараз тільки 53. Тобто, наскільки я розумію, там багато є і таких, які стосуються якихось юридичних процесів теж. Ну, очевидно, він має на меті саме цей рух спрощення порядку надання адміністративних послуг, переведення їх в електронну форму, відповідно, спрощення життя звичайним громадянам, так? І тому в цій частині тут мінімізується контакт держави в особі відповідного представника державного органу, посадової особи і особи людини, так? Тому в тій частині, в якій буде йтися про надання правових послуг, то в залежності від того, який характер цих послуг, тут може йтися або про надання там первинної чи вторинної правової допомоги, або в іншому контексті надання таких послуг. В даному випадку, мені здається, що тут якраз мета мінімізації цього контакту, вона повинна бути передовсім. І я так розумію, що вимоги до оформлення з боку фізичної особи відповідних звернень мають бути максимально спрощені для того, щоб будь-яка особа могла з тим розібратися, дати цьому раду, так і відповідне звернення оформити, надіслати. Тому, якщо їй відповідно буде потрібна така правова допомога, то я думаю, що вона її може знайти як в особі громадських організацій, так і в особі правників, і в інший спосіб, як вона буде вважати за потрібне. Чи є в планах лікбез для широких мас громадян для того, щоб допомогти їм користуватися цією системою? Бо можна створити, а ну, користуватимуться там, наприклад, бізнесмени. Безумовно. Ми все зробили для того і будемо ще багато робити, щоб використання цієї системи було якнайлегше. Але, звісно, тут потрібен певний рівень IT-грамотності для того, щоб використовувати ці послуги. Ми зараз намагаємось дійти до того рівня, щоб, бодай, ті люди, які на ти з інтернетом, розуміють, що це таке, могли легко, так легко користуватися цими послугами. У майбутньому ми розуміємо, що нам ще потрібно буде зробити роботу по популяризації, по тому, щоб навіть в тих самих державних офісах, або, можливо, залучити банки чи ще якісь інші організації, для того, щоб вони навчали на землі безпосередньо клієнтів користуватися тими чи іншими послугами. Чи є у вас якась така інформація, яка би говорила про те, яка кількість людей вже на сьогодні готові користуватися? Є приблизні оцінки. Наприклад, є оцінка щодо рівня доступу до інтернету в цілому. В цілому близько 40% українців вже мають доступ до інтернету. Це не означає, що всі ці 40% готові споживати послуги в електронній формі, але принаймні вони розуміють, як запускати браузер в себе на комп'ютері чи на смартфоні. З іншого боку, в мене, наприклад, є статистика по тому, як кількість людей сплачує комунальні платежі в електронній формі. Ви знаєте, що вже давно в Україні можна сплачувати комуналку не тільки в касі Ощадбанку, але й через інтернет-банк, через смартфон, через термінали самообслуговування. І тут ми бачимо, що близько 40% платежів вже йдуть в електронній формі. І таким чином, я думаю, що той самий рівень можна очікувати і щодо споживання послуг з боку держави. Чи будуть електронні послуги іти просуватися на районному рівні? Бо у нас, скажімо, на рівні там обласних центрів, так, це простіше. А брати от ті рівні далі районні, сільські і так далі, оце вже складніше. Можу розказати, що ми зробили вже. Ми не те, що плануємо, ми вже це робимо. І вже є одна з послуг, та, яка називається 6Zem, там така довга назва. Вона запущена в абсолютно всіх районах Тернопільської області. Для цього ми провели навчання для державних службовців на виїзних кущових семінарах. Ми підключили всі центри надання адміністративних послуг. Ми замовили їм для обробки в тестовому режимі цю от форму, для того, щоб вони зрозуміли, як користуватися порталом. І я розумію так, що вони вже готові до впровадження всіх решти послуг, які ми тільки вирішимо запроваджувати в їхніх регіонах. Тобто ми вже пішли в райони. І крім того, інформаційна підтримка – це дуже важливо. Ми дякуємо Раді бізнесу Тернопілля, яка підтримує проєкт IGO в Тернопільській області, бо завдяки їм ми вже маємо і кілька статей в виданні, і в друкованих виданнях, і в онлайн-виданнях. Вони підтримують роботу наших волонтерів. І велике значення має, чи знає та людина, яка знаходиться в віддаленому селі, в Тамбурщівського району, про існування того чи іншого сервісу.
Ну і вже сьогодні на нараді говорилося, що планується, можливо, в білборди інформаційні. Так само ми плануємо зробити інформаційні панелі у всіх центрах надання адміністративних послуг, для того, щоб людина, приходячи в той центр, бачила, що ті чи інші сервіси вона вже може замовити онлайн. І наступного разу приходити в той центр їй не потрібно. Ті глядачі, які будуть дивитися нашу програму, вони теж про це будуть знати. Ми якраз за що вам дякуємо. Ретранслюємося добре в усіх селах нашої області, і відповідно люди знатимуть про це. Тобто, ви вже проводили такі лікбези для держслужбовців. А для широких мас, от, мені цікаво теж, от, якісь певні послуги, які можуть користуватися люди, ну, не тільки в районних центрах, а в самих селах. Чи можна буде теж організувати якісь такі лікбези не тільки на білбордах? Бо білборд в Тернополі, так, в районному центрі. В селі білбордів не ставлять поки що. Відповідно, так, от, так, наприклад, якщо ви запропонуєте там якусь ідею щодо того, як провести цей лікбез, і буде нова тема нашої програми, ми будемо боротися таким чином проти корупції, ми готові вас підтримати. І в черговому ефірі для глядачів зможемо провести такий лікбез, пояснити, як цим користуватися. Звичайно, ми по кожній послузі намагаємося розробляти максимально детальну інструкцію користувача, для того, щоб людина навіть не підготовлена, яка, як Дмитро каже, просто вміє включити комп'ютер, зайти в інтернет, щоб вона вже розуміла, яким чином скористатись тою чи іншою послугою. І для того, щоб провести лікбази для якомога ширшого кола осіб, ми вже обговорювали в обласній держадміністрації програму створення таких от центрів навчання комп'ютерній грамотності, в першу чергу. Поки що це таке, в межах обговорення, бо не годен обійняти всі. Я розумію, це дуже широке поле. Так, дуже так, широке поле. Ми тут зараз звернемося до пана Тараса, бо університети мають велику базу, окрім цього, вони мають студентів. Так. Я собі не уявляю студенти, які не вміють користуватися інтернетом, так, власне, яким складно буде розібратися в електронних послугах, які могли би цю інформацію і вміння передавати там своїм батькам, друзям, знайомим, з яким в цьому плані складніше. Так от, власне, студенти чи не наймобільніша частина нашого суспільства, власне, вони таку допомогу можуть і надавати своїм батькам, своїм дідусям. Можливо, вам сконтактувати для того, щоб ця акція мала вас такий напрямок? І тут, звичайно, що тут маємо таку ситуацію, коли надання таких послуг, звичайно, що має бути альтернативою звичайному порядку, бо є категорія людей, які ніколи, як би не спрощувати, вони ніколи не вдадуться до саме цієї послуги, а вони звикли піти в державний орган, виставити, якщо буде потрібно, якийсь час провести, як не кажу, черга не черга, якщо буде чи не буде. І, відповідно, так їм звичніше, так їм здається, так повинно бути. Але, відповідно, має йтися про створення такої системи, за якої так було би простіше, так було би вигідніше, ніж з'їхати з далекого села до райцентру, там добиратися, вистоювати, питати, де, коли, який кабінет, що. І, відповідно, коли ми будемо мати таку ситуацію, що люди зрозуміють, що це простіше, то це само собою відповідний процес запустить. І тоді це спростить життя і людям, і відповідним державним службовцям. І тоді, коли ми говоримо про проведення адміністративної реформи чи адміністративно-територіальної реформи, це може розглядатися в контексті цього всього. Тому що наближення людини до органу, який надає відповідну послугу, в даній ситуації може носити такий вже моментальний характер. Так? І тому тут, звичайно, це також важливо. Дякую. Згадали адміністративно-територіальні органи, які в нас утворилися. Ви не плануєте таких спеціальних проєктів для них? А от цей проєкт, він класний тим, що він поширюється, ну, моментально на всі бажаючі державні органи. Тобто ми вже теж обговорювали про те, що в новостворених громадах так само ми будемо підключати електронні сервіси. Тобто ми працюємо над цим. Дякую. Скажіть, будь ласка, ми говорили про те, що і передбачений певний контроль того, як послуга надається. Чи вже є якісь перші підсумки цих опитувань?
Ну, нема якоїсь статистики, яку я б міг навести, але я можу сказати, що сам факт того, що іде опитування після того, як послуга надається, він вже позитивно впливає на якість надання цієї послуги. Я знаю, що іноді, коли приходить людина... Тобто психологічно всі розуміють? Так, коли чиновник бачить, що це заявка Сайгов, він розуміє, що потім йому подзвонить по телефону або по емейлу прийде форма для опитування, і він краще його обслужить краще для того, щоб там не було якихось проблем. І дійсно в нас після кожної послуги ми відправляємо емейл, де людина може оцінити за 5-бальною шкалою якість надання послуги та подати, якщо бажає, анонімно сигнал щодо корупції. З іншого боку, звісно, якщо ми отримуємо якісь сигнали, ну, в кожному регіоні по-своєму, десь ми будемо відправляємо це в обладміністрацію, десь в МВС, десь просто керівникові цього чиновника для того, щоб поступово виводити ці послуги на новий рівень. Чи буде все ж таки підбиватися якась статистика? Бо ви сказали дуже гіпервеликий план, понад 1200 послуг перевести цього року. Я розумію, що це дуже масштабна робота. З іншого боку, якщо б ми мали водночас результати оцих опитувань, то ми б вже знали менш-більш, в якому напрямку все це рухається. Ну, зараз є та статистика, яка вже доступна на порталі. Якщо зайти на iGo4GA, то там можна по кожній послузі подивитись середній бал, яку виставляють громадяни по наданню цієї послуги. Наприклад, послуга оформлення субсидії, вона поки що в Тернополі недоступна, але буде, я сподіваюся, незабаром. Там середня оцінка 4,6 за 5-бальну шкалу. Це до речі, не погано. Так, у пілотних регіонах. Тобто, виходить, що більшість людей ставить четвірки або п'ятірки за цю послугу, що, звісно, тішить. Хоча є і двійки, з якими ми розбираємось з кожною окремо. Ну, якщо так навіть розрахувати, ми говорили, що 40% можуть користуватися, там користуються певними електронними послугами там, чи інтернетом активно. І якщо з тих 40% 30% будуть активно користуватися електронними послугами, то можемо вже говорити про те, що на 30% живих черг відповідні установи буде менше. Це вже великий плюс. Ще один момент. Якщо ця програма буде успішною, то тих 60, які взагалі не користуються інтернетом, якщо вони будуть знати, довідаються, що це так простіше, вони знайдуть спосіб звернутися до тих 40%, які вже користуються, і таким чином через них каналізувати, можливо, свої звернення, заяви до державних органів. Так що тут відсоток може бути набагато більшим. Ви верифікували ідеї свого проєкту і практику проєкту з зразками таких проєктів за кордоном? Звісно, це абсолютно нормальна, стандартна світова практика – запускати портали з державними послугами. І, в принципі, всі ці послуги вони виглядають більш-менш однаково по всьому світу. Є якась форма, яку ти заповнюєш, ідентифікуєшся, далі йде якийсь бізнес-процес по обробці цієї заявки, і врешті-решт ти отримаєш якийсь результат на емейл, або можеш прийти та забрати з мокрою печаткою. Тут жодного біному Ньютона нема, і я б не можу сказати, що ми щось таке винаходимо. Звісно, в українському законодавстві є такі певні речі, яких нема в інших країнах. Ми жартуємо про те, що коли ми запроваджуємо послуги в електронній формі в Україні, в нас такий шпагат, баланс між 19 та 21 сторіччям. Тому що, з одного боку, є електронні форми, все сучасно, через інтернет, з іншого боку, є якісь дрімучі правила щодо того, як, в якій формі і на якому папері потрібно роздруковувати ці форми і зберігати їх там в якихось архаїчних шафах. Ну, спробуємо цей баланс витримувати. Будь ласка. Ну, ідея його купляти, так? Бо, скажімо, свого часу в податкових органах, відповідно, була там своя специфіка. Вимога щодо навіть паперу, так? Так. Тому тут... Скажіть, будь ласка, ну, чи ви переглядали, скажімо, ну, якісь негативи, які пов'язані з електронними послугами за кордоном? Тобто, щоб одразу їх тут виключити? Чи були якісь там проблеми і так далі? Ну, проблеми є у будь-якої системи. І позитиви в тому числі, так? Але я не бачу проблем, які не можна було б вирішити. Якщо звернутися, до прикладу, банківської системи, так? Можна робити платежі у відділенні, можна робити їх через інтернет-банк. Звісно, весь світ йде у бік того, щоб робити їх в електронній формі. Чи є проблеми в інтернет-банку? Ну, теоретично, можна там загубити пароль, можна, я не знаю, там помилитись, коли ти вводиш суму свого платежу. Є якісь проблеми, але переваги значно і значно перевищують ці проблеми. Цей проєкт вже діє в усіх областях, так?
Майже в усіх. Майже в усіх областях. Але Тернопільщина одна з перших була областей, які запустили, тому чи не найбільше послуг запущено тут. Угу. Ще скільки областей є, де отак разом з Тернопільщиною крокують вони? Близько 20 областей, у яких бодай у одному населеному пункті запущена бодай одна послуга. Угу. Зрозуміло. Цей фініш, коли понад 1200 послуг, якщо там, зрештою, держава не надумає якихось нових послуг, коли буде приблизно за вашими задумами? Ну, от ми маємо план до кінця цього року зробити це. Дивіться, я волонтер, Ірина волонтер, ми можемо цим все життя займатися, тому ми перед собою ставимо амбітні строки для того, щоб якомога швидше зробити цей проєкт. Не можна цим займатися все життя. Гаразд, я вам дякую за участь в нашій програмі, бажаю вам успіху і дякую всім глядачам, що нас дивилися. Бувайте здорові. Дякую. Дякую вам.